От чим закінчиться венесуельська криза та чи справді Росія може напряму втрутитись у боротьбу за владу в Каракасі? Давайте поговоримо про це з Тарасом Загороднім, політичним експертом, який завжди чітко і ясно коментує навіть найскладніші теми. Вітаю, пане Тарасе. Перше моє питання таке. Деякі експерти кажуть, що криза у Венесуелі може перерости у війну. Чи справді доля Венесуели настільки важлива для Росії і Штатів, що вони можуть напряму втрутитись у боротьбу за владу? Ну, не думаю, що настільки драматичного, до такого драматизму дійдуть події. Все ж таки, незадоволеність владу в Венесуелі є достатньо великою. В принципі, це незадоволення накопичувалося приблизно десятиліття. Ситуація соціально-економічно достатньо важка, тому я не бачу прихильників, які б виступали за цю владу. З іншого боку, звичайно, є гра великих геополітичних гравців, не тільки Росії. Слід нагадати, що Венесуела є великим експортером нафти, в першу чергу Сполучені Штати Америки, і головними інвесторами в венесуельську економіку є Сполучені Штати Америки і Китай. Тобто Китай теж зацікавлений в цих покладах, і тому він може більше грати, може не публічну таку гру, в встановленні лояльного для себе режиму або в статус-кво з Сполученими Штатами Америки для того, щоб отримати доступ до нафтових покладів. Тому я впевнений, що ніхто не зацікавлений в такої довготривалій війни, а швидше все закінчити і спокійно ділити собі нафтові прибутки. Цікаво, що може очікувати Ніколаса Мадуро. Ну, ми з вами вже сказали, що більшість держав його вже не визнає президентом. Меншість на чолі з цією ж Росією, Китаєм наполягають, що саме він легітимний. Він ще може перемогти чи ні? Як ви вважаєте? Політика – це така річ. Якщо він зможе все ж таки відстояти владу, світ достатньо цинічний. Якщо правитель може все ж таки вибороти собі право очолювати країну, скоріш за все, з ними будуть мати справу, може навіть спочатку накласти якісь санкції для проформи. Але я не вважаю, що у нього втрачені всі шанси, тому що все ж таки, коли ти контролюєш в першу чергу армійський апарат, це дуже вагомий аргумент в розмові, в тому числі із Заходом, і з Китаєм, і з Росією, та з іншими державами, які мають свій інтерес безперечно в Венесуелі. Тому я думаю, що ситуація все ж таки десь приблизно 50-50, але я не впевнений, що вона надовго затягнеться. Знов таки, Венесуела є значним гравцем на ринку нафти, а великі коливання на ринку нафти нікому не потрібні, і тому, скоріш за все, ми будемо бачити якусь швидку розв'язку, яка точно не потягне за собою тривалу війну. Тарасе, ну от ми говоримо про роль Росії в цій історії, того ж Китаю, да? А наскільки з краю наша хата? От чи варто Україні займати якусь активну позицію у цих суперечках, чи просто слід перечекати, хто там врешті-решт переможе? Україна не може ніяк втручатися в ці справи, тому що, по-перше, не такий у нас геополітичний статус. Єдине, що можемо ми очікувати, що краще б в Венесуелі перемогли ті сили, які зможуть наростити видобуток нафти, тому що для України вигідне падіння цін на нафту, тому що це автоматично потягне за собою падіння цін на газ для України. Тому в даному випадку наша позиція може бути прагматична. Нас цікаво, щоб це питання якомога швидше було вирішено для того, щоб нафта з Венесуели спокійно потрапляла на зовнішні ринки. Що стосується Російської Федерації, у неї більше там інтереси є і в військовій сфері, і надавалися кредити, в тому числі Мадуро та іншим. Ну, плюс Росія достатньо болісно сприймає будь-які спроби або інформацію про те, що в якійсь країні стався переворот. Тому що вони завжди це проєцирують на власну країну, і тому, звичайно, вони будуть опиратися до останнього, будуть надавати максимальну підтримку Мадуро. Ну що ж, як завжди, все чітко, зрозуміло і виважено. Дякую за такі відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був політичний експерт Тарас Загородній.